Добрий день, шановні мої друзі, півонія-знавці, півонія-люби. Сьогодні з вами ми поговоримо про те, наскільки пізня і абсолютно нормальна весна після такої вражаючої аномальної теплої зими. Ось тут такий гарний кущик. Порахувала цей рієнзі, в ньому 47 бутонів. Такий гарний кущик, і бачите, він не може ніяк розпуститись. Ніяк не може розпуститись. Про що ми поговоримо? Про те, про що треба знати наперед. Не тільки півонія не може розпуститись. У мене в садку, я вам завжди розказую на прикладі свого досвіду, на прикладі своїх рослин. І навіть нозгей у мене не розпускається, так? Нічого не розпускається, ще холодно. І треба бути готовим, що цей кущ, мільйон бутонів, зацвітуть в один день. Так само, як в один день зацвітуть півонії. Стрімко. Всього лиш почнеться жара, теплінь. Оце вони так терпіли все, чекали, а тоді в одну хвилину все як вистрелить і зацвіте буйно. Не тільки півонії зроблять такий стрибок у своєму розвитку, не тільки. Я зараз кажу про гусінь, про комах, про все. Треба приготуватись до того, що водночас якось вранці ви підійдете до свого куща півонії. Ну, я кажу про півонії, тому що у нас школа півонія-знавців, півонія-любів. А це може бути на будь-якій рослині. І можете побачити, що у вас оце все, абсолютно все в комахах якогось одного виду. Так? Це, ну, будь-яку, не буду перечисляти. Ось. Совка, звичайно, ой, подивіться, відхилення зроблю я в окуляр. Дивіться, яке гарно опушене ось листячко. Отут, яка краса. І ось, як видно, гарно. Оце сорт рієнзі, подивіться, як опушена гарно. Треба приготуватись до того, що буде мільйон комах, тому що вони по холоду не могли вийти, не могли розвинутись. І не було у них цього льоту, а тільки потепліше, і зразу ж мільйон комах опиниться у вас на півоніях. Не треба панікувати. Ми з вами говорили, що півонія – це така, знаєте, тваринка, тобто рослинка, яку ніяк, ще ніяка тваринка і так просто не вкусить, розумієте? Треба ще мати особливі зубки, щоб вкусити півонію, розумієте? Ось. Не треба хвилюватися. Що треба зробити? Подивитися, наскільки шкодиться комаха. Навіть якщо ви подивитесь, що вона шкідлива, я вас запевняю, що ви не вспієте з нею справитися. Вона завдасть шкоди. І в даному випадку я говорю про совку. Ой, яке все опушене, дивіться, як гарно опушене. Я говорю про совку, про гусінь, яка дуже швидко може смакувати цим листячком, і все буде в дірках. І все буде, а ви знаєте, і ми знаємо всі з вами, що листя – це головний транспортер поживних речовин, який він синтезує з повітря до коренів, передає, і це листя буде пошкоджено. Тому це дуже важливо наперед, уже зараз, ось саме зараз. Зараз, напередодні, то, звичайно, вже нормального потепління, вон бджілка вже врешті-решт приїхала, так хотіла сказати, прилетіла. Ви вже маєте, повинні мати, якщо це хімія, ці отруйні інсектициди, засоби, а якщо ви користуєтесь біо, препаратами, то вже ви повинні мати в себе триходерму і все решта, і почати, тільки ви побачите, почати
випускати триходерму. Деякі питають зразу під постом, а як це робити? Дівчатка, це дуже просто робити, треба набрати в інтернеті інструкцію, і там точно ніхто вам краще не скаже за виробника, як користуватись препаратом, який він випускає, розумієте? Ось. Не лінуйтесь, це ж ви робите для себе, набирайте і взнавайте. Тобто ви зрозуміли, що наш сьогоднішній з вами урок в школі піонерознавства про те, що завчасно треба мати у своїй аптечці уже зараз піти купити інсектицид. Інсектицид, тому що пора пригод тільки настає. Такі хвороби там страшні, як віруси, ми будемо з вами бачити і говорити про них. Зараз дуже рано говорити, їх не видно. Вашу вірусну рослину ви зараз не побачите, не заражену. Я все буду вам розказувати вчасно. А зараз вчасно єдине. Ось на цей кущ може все у вас напасти, що хочеш. Тому що комаха, як всяка тварина, вона хоче жити, розмножитись, вона десь під землею там сидить, знаєте, у коконі, і точно як ми з вами там возмущаємось, так? Так і вона думає, ну коли це кінчиться, коли це я вилечу вже. І ось коли погода дасть знак вилітати, то ви можете собі представити, уявити, що це будуть рої. Рої із комашок. Ось, дівчатка, це була школа піонерознавства, це була школа для піонерових новачків, піонерлюбів, піонерових аматорів. І я, Надія, задоволення вам розказувала те мале, що я знаю у рубриці і на каналі YouTube піонерів, все про них. На все добре, дівчата. Рієнзі – це просто надзвичайний сорт.